собі творча традиція. Усі персональні виставки сімейство Кравченків влаштовують разом. Працюють у різних техніках і стилях, тож кожна їхня експозиція – це завжди два погляди на світ. У нее натюрморты такие, вот, можно сказать, немножко даже салонные, в хорошем смысле этого слова, красивые такие, в общем-то обстоятельные. А у нее такой вот порывистый, немножко легкий такой стиль изображения. Вот он ловит момент состояния, как, на мой взгляд. Чем скорее, тем лучше. Зачастую кажется, вот мне, по крайней мере, что ему даже кисти, краски мешают иногда. То есть на это время уходит, он хочет быстрее. Оцінити акварелі по-одеськи прийшли і сумські митці. І хоча особисто із подружжям знайомі не всі, із творчістю художників справу вже мали. Наша організація запросила їх на групову виставку акварелі. У нас була виставка акварелі, присвячена пам'яті Миколи Нікітенка. І були художники з Херсона, Львова, тобто з усієї України. І я запросив це подружжя. Художники мають своє обличчя. Шукають своє, як акварель цікаво. Сама ж техніка – то мікс живопису та графіки. Роботи у стилі акварель завжди легкі і з тонкими кольоровими переходами. Також тут використали різновид техніки масляного живопису. Представлені роботи в техніці а-ля прима. Тобто а-ля прима – це в один прийом. Зроблений і, так сказати, для цього потрібно, так сказати, знаєте, як японці. В шрифте. Они подготавливают, в 4 часа утра встают, да, подушечку кладут под ноги, на выдохе кистью и вот пишут. Так и здесь. Здесь надо все подготовиться, бумагу, акварель и вперед, не останавливаясь. Працюватиме виставка до 13 грудня. А вже у кінці листопада обіцяють таки влаштувати творчу зустріч із художниками. Христина Бондаренко, Сергій Сурков. На часі новини.